всім високопосадовцям, хто вперше вмикається в наш ефір від початку війни, ставлю однакове питання. Коли ви особисто для себе зрозуміли, що велика війна, про яку попереджали західні медіа і партнери, точно неминуча? Коли я почав одягати чорну форму, якщо ви звернули увагу, я до цього ходив постійно, скажімо так, в цивільному. А в листопаді місяці я одяг чорну форму, і це був знак того, що ми готуємося. Я можу сказати, що ми не могли нашому суспільству сказати відразу, що от завтра буде війна. Це було неприпустимо, тому що це була одна із тактик Російської Федерації, щоб у нас тут почався хаос, щоб у нас тут почалися такі не зовсім приємні речі і в економіці нашої країни. Тому ми до останнього трималися, ми до останнього готувалися. Ми чітко розуміли, що це відбудеться. Єдине, що я можу сказати, що ми не очікували, що це відбудеться з боку безпосередньо Білорусі. Такого ми удару спини не очікували. От ми не очікували, що вони підуть скрізь по всіх фронтах. Це для нас була несподіванка, це я можу сказати. Ми очікували, що буде загострення на Харківському напрямку, на Сумському напрямку. Ми очікували, відповідно, Донецький, Луганський напрямок. Ми розуміли, що можемо було йти з Криму. Ну те, що вони пішли по всьому нашому кордону, включно з Білорусією, для нас це була доволі така неприємна річ, я вам це підтверджую. Але, тим не менш, ми до цього так само готувалися. Певним часом Чорнобильська зона була відпрацьована за 3 тижні до війни. Там було підкріплення максимальне, але та навала, яка йшла, от той обсяг, який йшов, ну це була така доволі потужна армія, не треба їх недооцінювати, але ми даємо бой і дали бой в перші дні, і зараз даємо доволі такий потужний. У нас зовсім інша мотивація. У нас мотивація – це наша країна і наша перемога. У них немає, у російського війська немає мотивації, от, і тому я впевнений більш ніж на 100%, що перемога буде за нами.